Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. У нас нове відео. Цифрова держава прискорюється. Питання, куди саме? Сьогодні буде розмова не з простих. Без крику, без паніки, але й без рожевих окулярів. Бо останні новини, якщо скласти їх докупи, утворюють дуже чіткий вектор. І цей вектор варто проговорити вголос. Не окремі заяви, не поодинокі рішення, а цілий ланцюжок подій, який наштовхує людей на одне й те саме питання. Що саме зараз вибудовує держава і для кого? Почнемо з того, що лежить на поверхні. Президент України Володимир Зеленський заявляє, що він не виключає виборів. Більше того, не виключає онлайн-голосування. І отут хочеться зупинитись і чесно сказати. Це не несподіванка. Взагалі. Бо всі ці роки цифрову інфраструктуру не просто розвивали, її цілеспрямовано готували до масштабних процесів. І дія тут не випадкова. Чи дивує когось, що тепер саме вона розглядається як платформа для виборів? Насправді ні. Питання не в тому, чи зручно. Питання в іншому. Як все це перевірити? Онлайн-вибори – це не довідка з реєстру. Вибори – це не послуга. Це не натиснув кнопку, отримав результат. Тут критично важливі три речі. Перше – таємниця волевиявлення. Друге – захист від підміни. І третє – довіра тих, хто не довіряє владі. Бо якщо вибори визнають чесними тільки ті, хто і так за владу, це не вибори, це імітація. І головне питання, яке зависає в повітрі. Хто і як зможе незалежно перевірити результат? Без цієї відповіді будь-яке онлайн-голосування не об'єднає країну, а навпаки створить вибухову точку напруги. Кожен програш перетвориться на фразу. Нас злили через систему. Друга ланка. Зниклі цифри. Офіс Генерального прокурора України прибирає з відкритого доступу статистику щодо СЗЧ. Нагадаю, це самовільне залишення частини та дезертирства. Офіційне пояснення, воєнний стан і національна безпека. Логіка захисту інформації існує і її не можна ігнорувати. Але є інша сторона. Коли мобілізація болюча, родини живуть у напрузі, суспільство і так на межі. Прозорість стає не розкішшю, а умовою довіри. І тут виникає небезпечний ефект. Коли цифри зникають, проблема не зникає. Вона просто йде в тінь. А тінь завжди заповнюється чутками, страхами, взаємною ненавистю. Компроміс, якого не видно, ніхто не вимагає викладати ворогу всю статистику. Але є компромісні рішення. Узагальнені дані, публікація із затримкою, без прив'язки до частин і регіонів. Щоб суспільство бачило, держава усвідомлює проблему і працює з нею, а не просто ховає її під килим. Бо коли замість відповіді тиша, з'являється логічне запитання. А може ховають не цифри, а бездіяльність? Свою бездіяльність? Третя ланка. Здоров'я чи все ж таки реєстр? З 1 січня 2026 року стартує програма скринінгу здоров'я 40+. Через Дію. З автоматичними запрошеннями після народження. Офіційно. Турбота, серцево-судинні ризики, діабет, ментальне здоров'я. Ідея профілактики сама по собі насправді дуже правильна. Країні це потрібно, але проблема не в ідеї, проблема в контексті. Чому люди насторожені? Паралельно відбуваються цифровізація військового обліку, посилення перевірок, тотальна недовіра до того, як використовуються дані. І люди ставлять абсолютно логічні питання. Хто матиме доступ до медичної інформації? Де гарантії, що ці дані не попливуть? Чи не стане скринінг фільтром для інших рішень? Бо без чітких червоних ліній навіть корисна програма починає виглядати як гачок. Держава має говорити, а не мовчати. Що потрібно зробити, щоб зняти напругу? Прості речі. Публічно пояснити, які саме дані і кому передаються. Зафіксувати заборону. Використання медичних даних не за призначенням. Прописати реальну відповідальність за зловживання. Без цього люди завжди думатимуть найгірше. І, на жаль,
у нас є причини для такого мислення. Фото в резерв плюс. Це дрібниця чи маркер? Наступний штрих – це можливість додавання фото в електронний документ у резерв плюс. Формально. Фото не обов'язкове, документ без фото має юридичну силу. Це не подається як зручність. І так, це дійсно зручність. Але і посилення ідентифікації. А це ідентифікація. А де ідентифікація, там контроль. Знову ж таки, питання не в самій функції. Питання в правилах гри. Хто бачить ці дані? Як фіксуються перевірки? Як швидко виправляються помилки? Чи є реальний контроль за зловживаннями? Тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на картину цілком. Ми бачимо розмови про онлайн-вибори, закриття чутливої статистики, медичної програми через цифрові платформи, посилення електронного обліку. Усе це прискорення цифрової держави. Це може бути або інструментом ефективності, або інструментом тотального контролю. Різниця в довірі та запобіжниках. Що має вимагати суспільство? Не скандалів, не криків, а чітких речей. Прозорі правила доступу до даних. Незалежний аудит критичних систем. Реальні механізми виправлення помилок. Відкриту комунікацію без «все добре, не хвилюйтесь». От цього якраз нам не треба. Бо без цього буде будь-яка нова кнопка сприйматися як загроза. Якщо вам важливо, куди все це рухається, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Поставте вподобайку, підтримайте канал фінансово, якщо маєте таку можливість. Напишіть у коментарях, з якого ви міста або країни. Чи довіряєте ви ідеї онлайн-голосування? І де для вас межа між зручністю та контролем? Обов'язково, друзі, поділіться цим відео. Такі речі мають обговорюватися публічно. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і взагалі будь-якому відео, яке ви дивитесь на нашому каналі. Підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною, якщо у вас, звичайно, є така можливість. 5, 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.